Владимир Григорьевич 27 лет своей жизни посвятил охране правопорядка. Начинал с патрулирования, после работал начальником уголовного розыска в Долгинцевском районе. Затем возглавил УВД. А на пенсию ушел с должности директора бывшего Криворожского училища милиции. С высоты опыта своих лет говорит, новая криворожская полиция хорошо справляется с работой. Уверен, для того, чтобы стать патрульным, стоит учиться больше, чем 2,5 месяца. Мы сприйняли новую полицию. Мы раді її створенню і хочемо її бачити такою авторитетною серед мешканців не тільки Кривого Рога, а всієї нашої держави. Ну, на жаль, я вважаю, як спеціаліст, я вважаю, що навчання і термін навчання, яким навчається поліція нова, ну він замалий. Но нас навчали 6 месяцев. За годы работы вспоминает много забавных и серьезных историй. За то, что помог найти украденную дорогую куртку иностранца, даже получил медаль Союза немецкой молодежи. Из Москвы пришла указівка найти винних. И мы приняли решение, спрощуючи эту процедуру, мы, значит, повідомили в Москву про то, что немцы, 6 человек, специалистов из ГДР, вони напилися так, а вони випили пляшку горілки, що забули. І таким чином це все. На юрфак Дніпропетровського університету внутрішніх діл пригласили ветеранів правоохоронителей міста, около 60 чоловік. Поблагодарили їх за опыт, которым делятся, і за то, що сохраняли порядок в нашому місті на протяжении многих лет. Хочеться побажати всім ветеранам міцного здоров'я, наснаги, зберегти в собі вогник тієї соціальної активності, бути завжди потрібним для своєї родини, для своїх дітей, онуків. Зі свого боку ми готові підтримувати будь-які ініціативи ветеранів, втілювати їх у життя, а також прислухатися до дієвих порад, які поступають від старшого покоління. Ветеранам в их праздник студенты и творческий коллектив «Импульс» подарили концерт. Первый городской также поздравляет всех тех, кто долгие годы стоял на страже правопорядка в Кривом Роге. Вероника Лавриненко, Александр Бондаренко, Первый городской.